Тетяна Жайворонок, директорка Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна, заслужений працівник культури України, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, лауреатка обласної премії імені Аркаса. Віра Марущак, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Почала писати ще зі шкільних років. Перша книжка вийшла 2002 року, а з 2006-го – член спілки письменників України. У 2018 році обрана головою спілки. Захоплюється літературою. Девіз – бути завжди оптимістом. Мріє, щоб побільше дітей були читаючими, бо якщо вони будуть читаючими, то будуть знаючими. А якщо будуть знаючими, то будуть успішними. Пані Віра вважає, що книжки – це ріки, по яким тече життя. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Сьогодні у нас така дуже цікава тема і для батьків, і для дітей, тому що діти познайомляться з новими книгами. Скажімо так, а батьки більше дізнаються, чому варто все ж таки привезти своїх дітей на цей фестиваль і самим завітати. Фестиваль Booking Fest, він Kids Fest. Він, до речі, проходить не лише у нас в Миколаїві. Я, наскільки знаю, в Одесі він уже стартував і 28 вересня він завершується. А в нас лише ось буде така прем'єра. Ні, наш фестиваль – це наш фестиваль, трошки інший. В Одесі проходить інший захід. А цей фестиваль ми придумали, організували, маючи певний досвід зустрічі, спілкування з письменниками, наші читачі, не тільки нашої бібліотеки, а й читачі, діти з області. Тому ми вирішили такий фестиваль провести. Виграли грант Українського культурного фонду на фінансову підтримку цього фестивалю. І тому наступному тижні, і, можливо, ще тиждень по тому, ми будемо проводити цикл зустрічі з письменниками не тільки в нашій бібліотеці, а й в деяких бібліотеках області. Це і районні бібліотеки, і сільські бібліотеки, і школи-інтернати, які плануємо приїхати. Тобто такий виїзний фестиваль? Це більше буде виїзний фестиваль. 1 жовтня ми о 14-й годині ми робимо таке відкриття урочисте, де запрошуємо читачів нашої бібліотеки, дітей, батьків, всіх запрошуємо на таке відкриття цього фестивалю. Спільно з нашою письменницькою організацією, обласною організацією, будуть і письменники наші, будуть інші заходи. Ми це 1-го числа. А 2-го, 3-го ми їдемо вже до наших читачів в райони, в інтернати, і, можливо, і 7-го, 8-го, 9-го також будемо продовжувати. Так вийшло, що багато бажаючих взяти в ньому участь. Я думаю, що виїздів буває таких подібних багато, а сам фестиваль вперше відбувається у нас? Такого плану фестиваль відбувається вперше. Звичайно, у нас є досвід зустрічі з письменниками, ми багато спілкуємося, наші читачі багато спілкуються з письменниками. В нашій бібліотеці ми виїжджаємо з нашими авторами в наші райони, але в рамках фестивалю вперше таким чином буде. Щодо письменників, хто візьме участь, кого будемо бачити, кого можна буде побачити з миколаївських, можливо, письменників? Я думаю, що Я хочу сказати, що ми спільно з обласною організацією проводимо цей фестиваль. Віра Іванівна трошки скаже, хто буде з наших письменників брати участь. Ну, ми вже запросили, вже поговорили з Тетяною Звірською, це прекрасний письменник, одна з книжок її була кращою миколаївською книгою. Галина Запорощенко також, вона пише і для дітей, і пише для юнацтва. Ольга Славна, дуже хороший автор, яка також подарувала уже дуже багато цікавих книжок. І в неї ще дуже багато такої в запасі хорошого письменницького слова, з яким вона звертається до своїх читачів. Олександр Мачула та Людмила Чижова. Людмила Чижова в цьому році відзначає свій ювілей, і вона також долучається до цієї роботи і поїде також на виїзд. Але вже Тетяна Анатоліївна сказала про те, що ми маємо досвід роботи не тільки тут, у місті, а про місто можна говорити багато, тому що дітей, які зустрічаються з письменниками, можна сказати, що є багато, тому що є можливість зустрітися
з письменниками. Але давайте подивимося ширше на цю проблему. Давайте трішечки зробимо крок до тих діточок, які живуть в районах. Якби мені в моєму дитинстві хтось колись сказав, що я зустріну живого письменника, я була б дуже-дуже здивована. Я навіть не повірила б у це. Я подумала, що це просто фантастика, що такого не може бути. І ось такий подаруночок ми хочемо зробити для діточок, які живуть в селах. Ми хочемо виїхати до шкіл, до інтернатів, зустрітися з ними і, можливо, спонукати їх до того, що й вони самі почнуть писати, а, можливо, вже є які, такі, які пишуть, і нам хочеться виявити їх. Ну, говорячи про досвід, хочу сказати, що і Тетяна Анатоліївна, і я, і Анатолій Качан, який, власне, живе в Києві, але приїжджає сюди на свою батьківщину. І ми разом з ним запланували ось такі поїздки. Поїздки. Тоже приїде, так? Так, поїздки. І ми цей фестиваль зробили. У нас не приїде, він вже був в цьому році у нас, в нашій бібліотеці, разом з нами в минулому році виїжджали. І плануємо на наступний рік. Тобто в рамках фестивалю він, на жаль, не буде. Не буде. Але такий досвід у нас є, і таке буде продовжуватись така робота. От ми, наприклад, виїхали в Доманівський район, там ми побували в тому місці, де народилася славетна Дніпрова чайка. А навіщо ми це зробили? Для того, щоб привернути увагу до цієї особистості. Ми також побували в Веселинівському районі, де народжений, ми знаємо, Борис Мозолевський. Взагалі, як діти реагують на такі зустрічі? Ой, дуже прекрасно. Ви знаєте, спілкування... Кажуть, що діти зараз сучасні, вони менше читають, але я пам'ятаю, що я також була сучасна і не можу сказати, що багато читала, але я знала всі ці прізвища, мені було б цікаво навіть більше дізнатися. Діти з задоволенням зустрічаються, по-перше. По-друге, дійсно, зараз ведеться дуже багато цікавих книжок в Україні для дітей, для молодшого шкільного віку, може трошки менше для підлітків, але книжок багато цікавих, ілюстрованих. Я хочу сказати, що в рамках цього фестивалю, який під час виїздів, ми також будемо дарувати нашим бібліотекам, районним бібліотекам, сільським бібліотекам, шкільним бібліотекам в тих інтернатах, куди ми виїжджаємо, декілька книг наших місцевих авторів в цьому році. Надрукували також за кошти фонду українського культурного, додруковували, вірніше. Я можу навіть показати декілька книжок. Давайте це, мені, я буду по-перше, показувати, ви мені три скажіть, які лише показати. Дуже цікавого такого видання, називається «Живлюща сила ємії». Ось перше, невеличкий для дошкільнят, початкової школи, старших діток. Mm-hmm. Тут твори наших миколаївських авторів, і ті, що з нами пишуть і співпрацюють зараз, і ті, що раніше друкувалися, якимось чином були зв'язані з Миколаєм. Отакі книжечки будемо дарувати і будемо дарувати. Такі яскраві ілюстрації, які не можуть не привернути увагу дітей, я б сказала. Так, ці книги видані в першу чергу за підтримки програми обласної підтримки книговидання, книгорозповсюдження. Обласний інститут дипломного освіти Василь Іванович Шулер і Дар'я Вячеславна Лук'яненко є редакторами цих книжок, вони дуже цікаві, там багато авторів миколаївських. На жаль, в сільських бібліотеках, в шкільних бібліотеках таких книг мало, тому це буде для них цікаво. І ще дві книжечки ми будемо дарувати. Це книжка Людмили Яківни Чижової «Зварю тобі борщику», яка також була підтримана обласною програмою. І книга Віри Іванівни Марощак «П'язочка казок». Ось ми такі книги. Краща книжка. Так, яка також, чому вибирали ці книжки, бо це також і краща книга року. І ми будемо ці книжки дарувати там, де ми будемо, і я сподіваюся, що діти будуть задоволені їх читати. А взагалі я хочу сказати, що діти читають, особливо якщо книжечка така яскрава, ілюстрована, а їх дійсно багато, на жаль, нема коштів в сільських бібліотеках купувати такі книжки, а в нашій бібліотеці, в обласній бібліотеці дуже гарні фонди, і є можливість такі книги прочитати. Ці книги і інші книги українських авторів. І ще додам, що ми говоримо не тільки про сільські бібліотеки, а ще треба говорити про ті, які є в школах шкільні. Ну, тому ми є в інтернеті. Да, ці бібліотеки, да, дуже-дуже збіднені, і хочеться, щоб сучасна книжка до них прийшла.
І ще є проблема, звичайно, є проблема читання. Але якщо ми в дитячому віці не будемо приділяти... Якщо батьки будуть читати, то діти будуть читати. Побачать маму з книжкою. Якщо мама з книжкою, оце ви просто вихопили у мене мою фразу, я хотіла сказати, якщо мама, якщо тато з книжкою, то дитина, це вже приклад для неї. Чому я читала дуже багато? Тому що тато приносив ось такі стоси книжок з бібліотеки. Він не дозволяв читати. Тому що ми ще були маленькі для таких книжок, а нас тягнуло до них. Ще більше, мабуть, ще цікаво, більше, а не дозволяє, тут же потрібно обов'язково. Під ковдрою з ліхтариком читали ці книжки. І я так сподіваюся, що і сьогодні хочеться, щоб так тягнулися діти до друкованого слова. В нашому слова. Місті будуть якісь заходи саме от цього тижня? Будуть в нашій бібліотеці, в обласній бібліотеці. Може, кого можна запросити? Першого числа на другу годину ми запрошуємо, у нас вже є багато бажаючих прийти, але запрошуємо ми також всіх дітей, хто хоче до нас до цього заходу долучитися. І ще 4 жовтня о 14-й годині у нас буде проходити подіум дискусія, де ми запрошуємо вже дорослих, вчителів, письменників, бібліотекарів, батьків, всіх бажаючих. Ми хочемо обговорити тему читання дітьми книжок і книговидання, можливо, на Миколаївщині. І тема саме читання книжок, української книги, краєзнавчої книги. Тому на цей день ми запрошуємо саме дорослих. Дякую вам, що ви до нас приєдналися. Дякую, що розповіли про таку цікаву подію. Я переконана, що глядачі обов'язково зацікавилися, обов'язково долучаться до відзначення цього фестивалю Bookits Fest. Фестиваль, власне, для дітей і для батьків. Тому що і батькам буде цікаво подивитися на тих же ж письменників, про які вони чули з дитинства, так? Але, можливо, не мало можливості їх побачити. І дітям буде цікаво подивитися на того письменника, який написав ту чи іншу книгу. Скажімо так, подвійний такий подарунок. Я хочу сказати, що є інший взаємозв'язок. Ті діти, що читають, дуже часто залучають батьків до читання. І до нас в бібліотеку дуже багато чи приходять, особливо молодші дітки, приходять саме з батьками і в неділю, і в інші дні. І батьки також беруть книжки і читають. Друзі, я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Тетяна Жайворонок, директорка бібліотеки для дітей імені Лягіна, і Віра Марущак, письменниця. Ще раз вам дуже дякую, і обов'язково я долучуся до такого заходу, і вас, друзі, також запрошую.